Майже 324,5 мільйони гривень – така сума податкового боргу закарпатських фізичних осіб, згідно з даними податківців краю, станом на 1 березня 2024 року. Причому кількість боржників зростає. Якщо на початку року їх було понад 164 тисячі, то зараз майже 176,5 мільйони, тобто приріс за два місяці понад 12 тисяч. Левова частка платників боргує незначні суми – до 3 тисяч гривень. Це понад 166 тисяч ФОПів. На жаль, кодексом не передбачено вжиття заходів стягнення до цієї категорії боржників. І хочу зазначити, що сума податкового боргу по цій категорії незначні суми складає понад 74 мільйони гривень. По Тячівському району, територіальних громадах, це понад 15 мільйонів і 34 тисячі боржників. По Мукачеву це 11,5 майже мільйонів і майже по 30 тисячах боржників. Досить значною є і по Ужгородському району, це понад 6 мільйонів і понад 17 тисяч по кількості платників. У 2023 році до судів подано 548 позовів на ФОПів на суму у понад 27 мільйонів гривень. Податківці провели роз'яснювальну роботу у громадах, зокрема донесли інформацію про необхідність інвентаризації та звірки об'єктів житлової та нежитлової нерухомості, земель, діючих договорів оренди. Адже сплата податків, наповнюючи місцеві бюджети, сприяє фінансовій спроможності громад та їх розвитку. Окрема увага законодавчим новаціям. Так, зміни торкнулися порядку заповнення реквізиту призначення платежу. В зв'язку із запровадженням міжнародних стандартів на території України внесено порядок заповнення реквізиту призначення платежу, який затверджений наказом Міністерства фінансів України і набув законної сили, введено з 1 грудня 2022 року. Запроваджено структуровану форму реквізиту призначення платежу платіжного документу, який передбачає тільки два обов'язкових поля – це код виду сплати та додаткова інформація. Тоді, як за попередніми стандартами, таких полів було 7. Зокрема, платники податків під кодом 101 мають змогу заплатити грошові зобов'язання зі сплати податків та сплату коштів у рахунок погашення податкового боргу чи заборгованості з ЄСВ потрібно заповнювати код 140. Ельвіра Собран пояснила, у чому різниця між грошовими зобов'язаннями та податковим боргом. Далі пряма мова. Якщо грошові зобов'язання сплачені у термін, визначений кодексом, то, наголошую ще раз, сплату їх потрібно проводити за кодом 101. І податковий борг, хочу ще раз зазначити, по податковому кодексу – це сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником у визначені законом терміни. Тому, ще раз наголошую, при сплаті платниками податкового боргу чи заборгованості з єдиного соціального внеску слід заповнювати код 140. Найпопулярніший спосіб оплати боргів серед закарпатців – безготівкова форма, зокрема за допомогою технічних пристроїв. Якщо ж погашати готівкою, варто звернути увагу на кілька нюансів. У разі сплати платником сум грошових зобов'язань чи то податкового боргу, необхідно, знову ж таки, повертаємося, заповнити два поля. Це код сплати обов'язково і код платника самого, фактичний код. Це ідентифікаційний код платника податків чи код ЄДРПО по юридичних особах. І обов'язковою умовою є реквізит призначення платежу. Ці зміни запроваджені з метою впорядкування класифікації надходжень до бюджету по джерелам. Про суму боргу можна дізнатися у електронному кабінеті платника, у застосунку «Моя податкова», а також безпосередньо в територіальному органі податкової служби чи на сайті.